Привіт! Мене звати Ганна, і я дипломована викладачка мов. Мій багаторічний досвід показав, вивчати мову можна природньо. Так, коли ви були дитиною та вчили вашу рідну мову. Якщо вам не подобається зубрити граматичні правила, це відео для вас. Дивіться його до кінця. Перша порада – слухайте. На жаль, новини простою українською мовою знайти важко. Газети, радіопрограми, телевізійні програми – там розмовляють швидко. Але вас це не має лякати. Адже ваша мета – зрозуміти згодом швидку українську. Дайте вашому вухові звикнути до того, як звучить мова. Ви почнете чути знайомі слова. На цьому каналі є відео більш простою українською. Слухайте якомога більше, і згодом мовлення перестане звучати як одне довге слово. Порада друга. Повторюйте. Коли ви повторюєте почуті українські слова, вони краще запам'ятовуються. Якщо ви почули слово один раз, але не повторили його вголос, ви не зможете згадати його потім. Проте, слухаючи декілька разів та повторюючи вголос, ви в декілька разів збільшуєте шанси запам'ятати це слово. Якщо ви до того ж бачите слово, шанси запам'ятати збільшуються ще. Отже, повторюйте максимально багато разів, щоб українські слова і фрази залишилися з вами. У відеоуроках на цьому каналі я роблю паузи для того, щоб ви повторили. Порада третя. Спілкуйтеся. Можна багато слухати, багато повторювати. Але все це забудеться, якщо ви не будете використовувати те, що вивчили. Ви можете говорити самі з собою, використовувати українські слова та фрази. Наприклад, ви купили яблука. Ви говорите: «О, це яблука. Вони червоні. Вони добрі, смачні. Я люблю яблука». Таким чином ви практикуєте мову. Але цікавіше спілкуватися зі своїми друзями. Так ви будете запам'ятовувати мову в цікавому для вас контексті. А зараз я розкажу вам один секрет. Вам не треба розуміти українську граматику для того, щоб її використовувати. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним. До зустрічі в наступному уроці!